Нова домівка для дітей-сиріт. У селі Вакуловому Криворізького району зводять малий груповий будинок. Зараз підрядники закладають фундамент. Будівельники обіцяють, після завершення будівництва діти будуть виховуватись в умовах максимально наближених до сімейних. Більше про будівництво у нашої Лади Донець. Одноповерхівка з терасою, термомодернізованим фасадом та 5 затишними спальнями. У Вакуловому неподалік від школи зводять будинок для дітей-сиріт Криворізького району. Підрядники зараз закладають фундамент. На даному етапі ми підготували армування фундаментальної плити, готуємось до заливки бетону та для монтажу фундаментальних блоків. Кожна з 5 майбутніх спалень розрахована на 2 дітей. Окрім кімнат для сну, будуть ігрова, вітальня, їдальня та кухня. Їх об'єднають у велику студію. У будинку зможуть оселитися діти від 3 до 18 років. Це заклад соціального захисту дітей, де зможуть перебувати дітки до 10 чоловік, діти-сироти, діти, позбавлені батьківського піклування, на умовах, які будуть максимально наближені до сімейних умов виховання, а це основне, що таким діткам потрібно. Навколо будинку облаштують територію, навкруги майорітимуть квіти. Буде й де побавитись. Для цього проєктом передбачений дитячий майданчик для активних ігор. Таким діткам, які, в яких немає батьків, які лишені дитинства і взагалі радості такої в житті, то їм потрібні такі умови, наближені більше до сім'ї, щоб вони були ближче до сім'ї. Це обов'язково треба такий будинок. На Дніпропетровщині вже звели з нуля 6 затишних осель для дітей-сиріт. У Богданівці, Кам'янському, Петриківці, Покрові, Раївці та Солоному. Створюємо сучасні умови виховання для дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. На Дніпропетровщині створюються та будуються малі групові будинки. Такі затишні оселі вже відкриті у Покрові, Солоному, Петриківці. Нині, крім Вакулового, будівництво малого групового будинку триває у Петрівці Синельниківського району. Лада Донець, Open News, телеканал відкритий.